слухали, як потрібно правильно виступати, я спробую не показати, як робити це неправильно, якщо в мене не вийде, то вибачте. Скажіть, будь ласка, підніміть руку, хто щось знає про секс? Надзвичайно мало. А про прокаріот? Майже ті самі. Давай. Саме цікаве, що ті, хто знає про прокаріот, не знають про секс. Якщо ви знаєте про прокаріот, ви маєте розуміти, ну, прокаріот — це без'ядерні організми. Вони є одноклітинними, відповідно, ну, і зрозуміло, що мікроскопічними. І для них взагалі не характерний статевий процес. Чому я назвав прокаріотичний секс? Секс взагалі це можна розглядати як процес генетичної рекомбінації, тобто перетасування генів для того, щоб вийшов організм, який буде більш пристосований до умов навколишнього середовища. В контексті прокаріот абсолютного сексу не існує, тому що секс — це перетасування половини генотипу клітини, половини генотипу організму. Якщо ми будемо говорити про прокаріот, то половинна рекомбінація неможлива. І ми будемо розглядати в наступних слайдах приклади часткової рекомбінації. Прокаріотичний секс — це насправді горизонтальний перенос генів. Вертикальний перенос, ви бачите, от тут це рисунок Чарльза Дарвіна. Ознаки і гени передаються від батьків дітям. Горизонтальний перенос, наступний, будь ласка, це перенос ознак між особинами, які знаходяться в одному поколінні. Тобто ви йдете по вулиці, не бачите, наприклад, одна дівчина йде по вулиці, бачите ще одну дівчину, якою дуже гарне волосся, вона взяла, потерлася в неї, і сталося таке саме волосся. Якось так це відбувається у прокаріоті. Тут ви бачите чому ні? Якось так має виглядати філогенетичне дерево з урахуванням горизонтального переносу. Які існують основні види горизонтального переносу генів? Це трансформація, трансдукція, конюгація, перенос симбіотичних організмів і, можливо, також випадкове включення чужих генів. Давайте детальніше розглянемо, які є варіанти. Трансформація. Трансформація — це процес, коли клітина захоплює генетичний матеріал з навколишнього середовища. Наприклад, є деяка колонія мікроорганізмів, яка потрапляє в середовище, яке є несприятливе для неї. І вона починає, ну, кожен організм умовно починає нервувати і намагається знайти вихід із ситуації, як зробити так, щоб дана особина вижила. І бактерія дуже в такому великому стресі починає хапати всі можливі шматочки генетичного матеріалу, всі вільні ДНК, які плавають навколо, і намагається імплантувати його в свій геном для того, щоб отримати якусь властивість, яка, можливо, дасть їй перевагу. Але, можливо, і ні, це буде летальна мутація, і ця бактерія просто помре. Тому при трансформації бактерія, вона не знає, що вона купує. Це може надати їй нову ознаку і, відповідно, перевагу, або навпаки її вбити. От знайшов такий комікс, вона не розуміла, що вона робить. Наступний, будь ласка. Трансдукція. Трансдукція — це більш складний процес, і та кількість ознаків генів, яка може бути переданою, буде більшою. І в трансдукції беруть участь фаги. Бактеріофаги — це віруси бактерій. Деякі вважають, є позиція, що як бактеріофаги, так і плазміди, про які ми згадаємо пізніше, є деякими паразитами, які просто розмножують себе, передаючи однієї бактерії до іншої. Але постає питання. Чи це лише паразит, якщо, наприклад, найбільша кількість особин в взагалі будь-яких живих організмів — це саме бактеріофаги. Їх кількість в світовому океані досягає 10 в 35-6 ступені. Це надзвичайно багато. Як це відбувається? В процесі життєдіяльності фагу є етап, коли він інтегрований в генетичний матеріал бактерії. Коли змінюються умови, фаг хоче, якщо можна так сказати, інфікувати інші клітини. Він реплікує себе, вирізається із геному бактерії і переходить в іншу бактерію. Але в процесі цього можливо захоплення частинки генетичного матеріалу першої бактерії. І таким чином цей шматочок може потрапити в іншу бактерію. Як ми тут бачимо, червоний — це генотип бактерії хазяїна. І він за допомогою фагу впав в іншу бактерію, яка до цього не мала цієї ознаки. Тут ми бачимо фотографію на електронному мікроскопі, де бактеріофаг Т4 атакує шарічку полі. От вони так виглядають, дуже гарно, ви могли їх бачити в соцмережах, досить популярне зображення. І от тут ми бачимо, як він вводить свій генетичний матеріал.
Також є варіант конюгації. Це вже більш складний процес, може бути передано більше генетичної інформації. І як це відбувається? Є плазміда, F-плазміда, плазміда фертильності, яка обумовлює здатність бактерії до власне конюгації. Якщо у бактерії донора, вона називається чоловічою, і умовно називають чоловіком, тому що у неї ось така піля, чому піля називали? Її формування, за формування пілі відповідає F-плазміда. Вона знаходить клітину жінку, тобто яка не має ось такої пілі. Під'єднується до неї і за допомогою цієї пілі передає частину генетичного матеріалу, наприклад, ту ж саму F-плазміду, і нова клітина, реципієнт або жінка, перетворюється в чоловіка, непотрібна операція, гормонотерапія. Можливо, цей процес розглядати точно так само, що F-плазміда – це паразит, і вона перетворює всіх організмів, всі ті мікроорганізми, які вона атакує, у таких собі секс-машини, які намагаються розповсюдити пілю з усіх організмів, які її не мають. Але яка розповсюдженість даного процесу, горизонтального переносу генів в мікросвіті, наприклад, наступний слайд, бо тут зображено досить просте філогенетичне дерево бактерій. І темні сірі лінії – це, власне, треки вертикального переносу генів, якщо дозволити. Але давайте нанесемо на це зображення горизонтальний перенос генів 20 і більше генів. От тут з'явилися різнокольорові полоси, які дуже погано видно. Якщо ми відмітимо перенос 5 генів і більше, а тепер давайте нанесемо на це зображення перенос хоча б одного гену. Наступний слайд. Ну, ви бачите, вертикального переносу майже не видно. Так ми бачимо на зрізі, якщо ми будемо дивитися з урахуванням часу, наступний слайд, це буде виглядати десь так. Це вже не дуже схоже на дерево. Наприклад, на філогенетичній міцелії можна так умовно це назвати. Наступний слайд. Також горизонтальний перенос генів можливий у симбіотичних організмів. Зараз панує теорія, що деякі органели мають симбіотичне походження. Тобто раніше вони були бактеріями, але в якийсь момент вони вирішили, що їм набагато комфортніше жити в інших бактеріях. І так сформувався симбіоз, і зараз буквально у кожного з нас є мільйони таких органел, які колись були бактеріями. І також цікаво те, що між бактерією, яка стала ендосимбіонтом, і клітинним хазяїном, також є горизонтальний перенос. Так, відомо і доведено, що багато генів мітохондрії є в генетичному матеріалі клітини хазяїна. Також існує, наприклад, була знайдена бактерія Desulfuridis autoxiator, яка може повністю існувати автономно в закритому середовищі, де є тільки такі бактерії. І ідея в тому, що багато із ланцюгів і метаболічних ланцюгів, які вона має, вона поцупила, попозичила, скопіювала у прокаріот, які колись давно жили з нею. Це також є дуже гарним показником і ілюструє горизонтальний перенос генів. Також існує Agrobacterium tumefaciens. Це бактерія, яка має TI-плазміду, і вона може інфікувати клітини багато клітин. Вона може інфікувати еукаріотичні клітини, тобто і організми, які мають, кожна клітина яких має яйця. І їх використовують для створення трансгенних рослин. Вчені модифікують те плазміду, вставляють сюди ген, який нам потрібен. Наприклад, зробити так, щоб кукуруза була такою великою і дуже смачною. Потім інфікується кукурудза нормальна, яка не має цієї ознаки, і в результаті із інфікованих клітин, із цієї пухлини, вирощують вже нормальну кукурудзу, яку ми шукаємо. Наступний слайд, будь ласка. Також фаги, наприклад, можна використовувати для терапії. Тому що фаг, як будь-який вірус, він тропний лише до певних клітин, в даному випадку до певних бактерій. І це буде таргетна направлена терапія. Але є і інша сторона медалі в горизонтальному переносі генів. Наприклад, ознаки така ознака, як мультирезистентність до різних препаратів. Багато бактерій намагаються акумулювати і знайти ознаки, які будуть давати їм перевагу, наприклад, бути резистентними до певних антибіотичних засобів. І проблема в тому, що ці ознаки дуже швидко можуть розповсюджитися в популяції і навіть між різними бактеріями, які належать до різних видів.
цьому геному є горизонтальний перенос генів. І так можуть формуватися супермікроби, яких дуже важко подолати, і ми можемо не мати засобів, антибіотиків, наприклад, які будуть достатньо ефективними. Тому надзвичайно важливо не вживати і не купувати антибіотичні засоби без рекомендації лікаря. Якщо вам бабці із сусіднього під'їзду сказали, що вам потрібно їх вживати, не слухайте її ні в якому разі, звертайтесь тільки до лікаря. І на завершення я скажу, що горизонтальний перенос генів у еукаріотичних вищих організмів, наприклад, в Homo sapiens, в людини можливість тільки за допомогою ретровірусів. Тому, будь ласка, користуйтесь презервативами. Дякую. Тобто не можна потертися об ту дівчину, щоб мати таке саме волосся, як у неї? Якщо ви багато клітинний організм, то у вас дуже мало шансів. Але ви можете взяти номер її перукара і також досягнути того ефекту. Скажи, пожалуйста, при прокаріотическом сексі возможна ли передача какого-либо вируса и возможно ли при этом предохраняться? Один із шляхів горизонтального переносу генів або умовно прокаріотичного сексу є власне перенос ознак за допомогою вектора бактеріофагу. Це один із шляхів. Якщо, в принципі, бактерії вирішать, що їм потрібно одягнути на себе такі чохлики, які будуть не дозволяти вірусам їх атакувати, то це можливо, але я не думаю, що це доцільно для бактерій. А чого залежить, произойдет ли этот перенос вообще или не произойдет? То есть, если мы поместим там бактерии разных абсолютно, и у них все будут, скажем, условия для того, чтобы произошел этот перенос, от чего зависит, начнется он или нет? Це залежить від багатьох факторів. По-перше, який саме варіант горизонтального переносу ми будемо, про який ми будемо говорити. Ще раз? Пример з пілі, там у тебе був пример. Значить, з пілі ми повинні мати, власне, хоч одна із бактерій має мати F-плазміду, тобто, яка дозволить їй мати вирости в пілю і, відповідно, здійснювати горизонтальний перенос генів. І також ми знаємо, що чим спорідненіші види бактерій, які беруть участь в горизонтальному переносі генів, тим більше ймовірність того, що він буде здійснений, і він буде здійснений ефективно. Якщо ми будемо говорити, наприклад, про інші варіанти, то, от, наприклад, із конюгацією ми розібрали, із трансдукцією, або трансформацією, то також грає роль, які саме це бактерії, чи взагалі вони до цього здатні, чи є вони компетентними, тобто чи здатні вони, наприклад, захоплювати генетичний матеріал із навколишнього середовища. Тобто при даних умовах, якщо чисто теоретично, якщо це будуть, наприклад, організми із одного виду, то дуже висока ймовірність того, що це відбудеться. Чим далі в еволюційному дереві будуть знаходитися ці організми, тим менше ймовірність. Але ми знаємо приклади, наприклад, у поверхневому шарі світового океану існує комплекс генів, який відповідає за утворення системи фотоасиміляції, системи протиродопсину. І ми знаємо, що він, цей комплекс генів, всього два гени, є у різних представників планктону, як у архей, так у бактерій, так і у еукаріотичних одноклітинних організмів. І зрозуміло, що в процесі еволюції дуже, якщо б ця ознака формувалася де нову у кожного виду, було б витрачено дуже багато поколінь і дуже багато часу. Але так існує так званий банк генів навколо, тобто організми просто захоплюють ці гени і вмонтовують їх собі. Доказом цього також служить те, що якщо організм того самого виду, що живе і в планктоні, існує в глибших шарах океану, у нього немає цього гену, але якщо він потрапляє в поверхневий шар, він дуже швидко, за декілька поколінь, вже його отримує. Про екзоплазму ще звісно, де другі ендосимбіоти? В тваринних організмах ендосимбіотичними є мітохондрії. Якщо ми будемо говорити про рослини, це будуть пластиди, наприклад, хлоропласт. Спасибо, Олег.